Коли ми ведемо розмову про стилізацію, давайте познайомимо ще дуже з цікавим прикладом стилізації у художниці Олесі Вакуленка. Ось її книжка. Ми її зараз трошки погортаємо і подивимося, що ми тут бачимо. Тут у нас іде зразок стилізації квітів. Окрім квітів, ми можемо побачити, наприклад, зразок стилізації так зване дерево життя або вазон. Зверніть увагу, скільки їх тут намальовано, і одне не повторює інше. Давайте подивимось на це зображення птаха. Ось воно повністю, який тут хвост, яка голова, яке крила. І що ми тут бачимо? Різні зразки фактури, так? І обов'язково повторені рухи, зміна. Це все називається ритмом. Ось така пташка. Перед вами берегиня. Ми її бачимо, яка вона, як вона виглядає і що в неї всередині. Ось знов дерево життя. Зверніть увагу на оцих тварин і як вони зроблені за формою. Зрозуміло, що це йде стилізація форми тварини, квітки, людини. Ось стилізація форми людини. Гляньте на цю дівчину, яка вона гарна, який в неї одяг. Можемо роздивитися її обличчя. Бачите, стилізація вінка, стилізація вишиванку, одягу. І взагалі, дуже навіть відра. Бачите, як вони намальовані? Якщо ми ведемо розмову про стилізацію, ми розуміємо, що у нас... Що таке стилізація? Це коли ми малюємо якесь зображення, і ми бачимо, що це зображення риби. Да? Тобто це зрозуміло, що це риба, бо форма, як у риби, да? Хвост, лоска і так далі. Але все одно, гляньте, от скільки ми бачимо риб, не одна не повторює іншу. Так. Ось у нас стилізація птахів на дереві. Коли ми працюємо над стилізацією, ми думаємо, що важливо ми залишаємо, а що можна другорядно забрати. Тут у нас стилізація коня. Гляньте, це ми бачимо його хвіст, бачимо його голову, яка дуже довга грива, як вона має які різні визерунки, як іде пластика руху. І як тут заповнюється форма, оця порожнеча між ногами коня. І йде така повністю дуже цікава, гарна робота. Стилізація пейзаж. Дивіться, будь ласка, хатинки, як вони в такому незвичайному казковому оточенні, так? І знов стилізація людини. Козак на коні, сильний, хоробрий. І стилізація пейзажу. Скільки б ми не дивились, вони всі різні. І квіти, і птахи, і люди. Яка фантазія, яка цікава книжка. І хочеться роздивлятися і роздивлятися. Калина – символ України. Взагалі, якщо казати про символи України, це і соняг, і калина. Ну, така гарна пара. І кінь навіть біля козака.